На черговому засіданні виконавчого комітету, яке відбулося днями, міський голова Сміли Сергій Ананко разом з членами виконкому розглянули 20 проєктів рішень. Представники виконавчого комітету підтримали проєкти рішень щодо надання матеріальної допомоги громадянам міста, які опинилися в складних життєвих обставинах, ветеранам війни в Афганістані та їх сім'ям. За результатом голосування підтримали і проєкти рішень про проведення ярмарку з продажу весняних квітів. Люди готуються до весняних свят, хочуть торгувати квітковою продукцією. Період торгівлі 1 березня по 9 березня, режим роботи з 6 ранку до 17:00. Підтримано також проєкт рішення про місце розташування тимчасових споруд для сезонної торгівлі квасом. Також у ході засідання вже без камер було розглянуто низку важливих питань, які стосувались служби у справах дітей.